Щодня цією дорогою на роботу ходить полтавка Олена Андросова. Сьогодні зупиняється та робить фото з ямою в асфальті. Провалля у нас в дворі утворюються на місцях згнилих комунікацій. Неодноразово ми зверталися і до ЖЕКу, і до міськради, є акти обстеження, але нічого іншого, крім як засипати там мотлохом або в кращому разі піском, працівники ЖКХ не роблять. Якщо нас не чують, наші листи не читають, то, можливо, коли буде розголос такий інтенсивний, ну, можливо, тоді звернуть увагу. Фото публікує в соцмережі, ставить хештег «Тротуарний кратер». А це Юлія Голубіхіна. Вона робить схоже фото з полтавською ямою. А це вже крик душі, розумієте? Просто якщо ми будемо всі сидіти та мовчати, то просто нічого робитися не буде. Можливо, знайдуться люди, які почують, розуміють, що є маломобільна група населення, якій необхідні гарні дороги. Фотографувати ями, позначати їх хештегом та публікувати в інтернеті – це ініціатива Юрія Понькіна із Кривого Рогу. Хотілося так, саме цим флешмобом звернути увагу місцевої влади, то що це їхній обов'язок їх ремонтувати і підтримувати саме в належному стані. І якщо вони не бачать, ну може ми їм трошки покажемо. Фотографії тротуарів у соцмережах, каже Юрій Понькін, почав публікувати 26 червня. За два тижні до акції почали долучатися жителі не лише Кривого Рогу. Наразі користувачі опублікували більше 200 світлин. Завтра, 16 липня, ці фото з хештегом «Тротуарний кратер» разом зі зверненням щодо ремонту тротуарів надішлють до місцевих рад електронною поштою, каже учасниця акції Алла Лісовенко. Будуть ці фотографії відправлені на нашу Полтавську міську раду, ну, для того, щоб вони звернули увагу і більш активніше почали робити ремонти. Богдана Кужильна, Марина Яйцова, Валерій Пашнін, Павло Лопатюк і Микола Домашов. Новини ЮА Полтава.